Обласний етап чемпіонату з пожежно-прикладного спорту відбувся у Тернополі. Подробиці у сюжеті. Швидкість, правність і витримка – це головні вимоги до рятувальників, тих, хто стоїть на варті у повній бойовій готовності та за першим викликом негайно приходить на допомогу. Саме ці вміння продемонстрували суддям і глядачам учасники обласного чемпіонату з пожежно-прикладного спорту серед підрозділів пожежно-рятувальної служби Тернопільської області. До обласного центру помірятися силами з'їхалися рятувальники з усієї Тернопільщини. Свою професійну майстерність у непростих та видовищних змаганнях демонстрували 114 спортсменів у складі 19 команд. На відкриття спортивного свята прибуло чимало гостей. Зокрема, голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна, начальник управління ДСНС України в Тернопільській області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей та генерал-майор служби цивільного захисту у відставці Євген Лукавий. Вогнеборці змагалися у 5 видах – подолання 100-метрової смуги з перешкодами, підйом по штурмовій і висувній драбинах у вікно 4-го поверху учбової башти, пожежна естафета та бойове розгортання. У підсумку третю сходинку п'єдесталу зайняли бійці Гусятинського районного відділу. Другими були вогнеборці з аварійно-рятувального загону спеціального призначення. А найкращу спортивну підготовку продемонстрували кременецькі рятувальники. Відтак незабаром буде сформовано збірну, яка представлятиме Тернопільську область на всеукраїнських змаганнях з пожежно-прикладного спорту.